Для дітей з Хмельницького літнього табору рятувальники вирішили влаштувати відкритий урок, як правильно поводитися з мінами та вибухівками. Прибуття пса-патрона для них – сюрприз. На подвір'ї аварійно-рятувального загону хмельницькі сапери влаштували виставку, де демонструють пристрої, з якими ліквідовують міни та вибухівку. Речниця чернігівських рятувальників Ірина Щукіна розповідає, хмельничани зараз працюють і над розмінуванням Чернігівщини. Ми дуже раді, що нам вдалося через, на жаль, такі події, які трапилися у нас в Україні, повномасштабне вторгнення, але привернути через це, перевернути увагу взагалі до структури ДСНС, а тим паче до такого напрямку, як розмінування. Пес-патрон приходить до дітей. Я знаю, що він дуже хороший песик, він на ньому патрони не можуть бути, тому що він дуже малесенький. І це тваринка. Мені він понравився. А чим? Що він шукає міни. Сапери – це ті люди, які розміновують міни і бомби, і вибухівки. А пес-патрон – то вірний пес, який допомагає людям шукати міни, бомби і розміновує. Пес-патрон, що він розміновує бомби і допомагає саперам. Після фотосесії з дітьми патрона знайомлять із собаками, які працюють у хмельницьких рятувальників. На спеціальному майданчику з використаною вибухівкою пес демонструє свої вміння з розмінування. Після обіду пса-патрона приводять на стадіон Поділля, де знайомлять чотирилапого сапера з хмельницькими спортсменами. Тут патрон вже може погратися, діти годують його з рук та бігають з м'ячем територією стадіону. Речниця чернігівських рятувальників Ірина Щукіна розповідає, собаку породи Джек Рассел-тер'єр на пошуки вибухівки кінологи тренували з 6-місячного віку. В травні цього року його планували брати в зону АТО ООС, але з початком повномасштабного вторгнення пес-сапер залишився на Чернігівщині. Діти повертаються до своїх домівок. Ворог залишив дуже багато небезпечних пасток. І через патрона доносимо до підростаючого покоління заходи безпеки по мінній діяльності. Для очільника військової адміністрації приїзд патрона не став сюрпризом. В щільному графіку посадовця пес нині зайняв чимало часу. Прогулялись Проскурівською, зайшли на стадіон, поганяли з дітьми м'яча. Виголосив Сергій Гамалій і урочисту промову. В Хмельниччині у нас є спеціальна нагорода, яку ми хотіли би йому на пам'ятку надати. Це за Хмельниччину є в нас така медаль. Вона за зміцнення обороноздатності у захисті Хмельниччини та всієї України. Тому хотіли би ми презентувати йому таку медаль. Тримай. Це тобі на пам'ять. За словами речниці чернігівських рятувальників, патрона до Хмельницького привезли на обстеження у ветеринарний шпиталь. Діана Колесник, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.